завалив атестацію. Прокурор Одеської області Максим Вихор залишився без роботи. Наказ про звільнення підписала генпрокурор Ірина Венедиктова. Зазначається, що у березні Вихор через хворобу не з'явився на атестацію, тому почав проходити її лише влітку. Проте недовго обласний прокурор провалився на стадії співбесіди. Тепер він намагається поновитися на посаді через суд. Водночас кандидатами у вакантне крісло ЗМІ називають брата голови Рахункової палати Мирослава Пацкана, який до недавнього часу обіймав посаду першого заступника прокурора Житомирської області, а ще раніше був заступником прокурора в Рівному. Колишнього заступника прокурора Волинської області та начальника відділу забезпечення конституційних засад підприємницької діяльності Генпрокуратури Вадима Веніславського та Руслана Бірюкова, який зараз працює в Державному бюро розслідувань.